На Закарпатті знову затримали контрабандні цигарки. Цього разу їх везли дипломати. Мікроавтобус з нелегальним товаром мав російські дипломатичні номери, а водій та пасажир пред'явили дипломатичні паспорти співробітників посольства Монголії в Росії. Кажуть, везли дипломатичну пошту з Москви до Рима. Ну, забагато таки курять італійці. Та не цигарками єдиними, чого тільки не вилучають українські митники. І контрабандний одяг, і взуття, і навіть гоночні мотоцикли. Це називається конфіскат. Далі має продаватися з аукціону і давати гроші в бюджет. Але кудись зникає. Куди насправді йде конфіскат? Розслідування Катерини Зінов'євої. Харлей Девідсон за копійки. 6 тисяч доларів. 6 тисяч доларів. Заявлена варта. Масштабні партії брендових товарів. Сумка знаходиться на мільйон. Найдивніші новинки технологій. Ставати не буду. Що приховують митні печери зі скарбами? Та кому дістаються ці скарби? Все, що зв'язано з так званим конфіскатом, це завжди була якась корупційна составляюча. Найцікавіший улов львівських митників за останній рік. Вірного залізного коня везли з Польщі до України. Новенький мотоцикл спробували видати за беушний. Сказали, що він битий, що він після ДТП. Та й заявлена ціна неабияк здивувала. 6 тисяч доларів. 6 тисяч доларів. Заявлена варта. Тож, звірившись із польськими колегами, на митниці з'ясували. Байк новенький, а коштує не 6, а 60 тисяч доларів. А в дійсності? Ну, все нове. Бачите, тільки знято акуратно. Рік знято. Сидіння. Партію ще одного дивотранспорту вдалося затримати київським митникам. Ставати не буду, демонструвати, тому що не вмію сам казати. Останнє слово техніки – гіроборди – намагалися провести під виглядом дитячих іграшок. Тоді як класифікуються вони як повноцінний транспортний засіб. Дані товари подавалися не за тим кодом товару. І в чому передбачається зменшення ставки мити і внаслідок чого зменшення митних платежів до бюджету. Тепер кілька десятків гіробордів простоюють на київських складах. У власника попереду суди, на яких він спробує повернути товар. Якщо ні, то й може піти з молотка. Та навряд чи скоро. Аукціони, на яких за законом розпродують конфісковані товари, стали великою рідкістю. В Одесі, наприклад, вже точно і не пам'ятають, коли це було востаннє. У нас на Одеській таможні ці аукціони, наскільки я знаю, по реалізації проводились в прошлом году. Склади тим часом забиті товарами. Наприклад, ці елітні італійські меблі вже понад рік пиляться на одеському складі конфіскату. Одного дня гроші від їх реалізації мають поповнити бюджет України. Здавалося б, копійки, але не варто поспішати з висновками. От скільки б можна було виручити за звичайні жіночі сумки. Це, я так розумію, сумок на мільйон тут, чи що виходить? Так, да, сумок знаходиться на мільйон, в общем, тут. Ну, наскільки не стоїть на самом деле риночна стоїмость, ми поки не знаємо. Копійка до копійки і виходить доволі непогана сума, навіть як для бюджету цілої країни. У нас в Одеській таможні знаходиться такого плану товару порядка 80 мільйонів гривень. І в дальнейшем, коли вони будуть весь товар буде реалізований по рішенню комісії, відповідно, всі ці гроші попадуть в державний бюджет. Про космічні прибутки, які крутяться довкола конфіскату, знають і підприємливі ділки. Тож зазвичай до аукціонів товари просто не доходять. Всі товари з тих митних складів, вони зникають, крадуться, згорають в неіснуючих пожежах, а тим часом просто виходять на ринки, на базари, без жодних там відповідних документів, без жодних проведених процедур. Вони от сказали, що втратили ті товари, а насправді їх перепродають, і на цьому будується великий тіньовий бізнес. Відомий одеський 7-й кілометр – один з найбільших ринків в Україні. Саме тут збувалася основна частина конфіскованих товарів. Ми вирішили перевірити, як ідуть справи у тіньового бізнесу зараз. Свою інспекцію ми починаємо із взуттєвих рядів. Ось, наприклад, кросівки, які нам демонстрували на митниці. Підробка відомого бренду. Обувь, якби Adidas.
А ось їх різнокольорові близнюки на ринку. Ми хотіли запитати у продавця, де ж він закупав свій товар, але отримали однозначну відповідь. Здрасте. Добрий день. ICTV телеканал. Слухай, не треба знімати, друг. Боявся продавець податкової міліції чи міграційної служби, нам з'ясувати так і не вдалося. Ви піднімайте камери зразу. Представилась зразу. Мої права, я маю його. Більш говірки розповідають, на 7-му кілометрі конфіскат пішов у ще глибше підпілля. Ділки, мовляв, досі не знають, чого чекати від нової влади в області. Начались движення внутрі, перестановки, ці всі зміни персоналі, і вони все свернули. Я думаю, що своє час все поліз все опять. Зникають з орбіти поступово і популярні раніше так звані магазини конфіскату. За адресою вчорашнього магазину конфіскату тепер дисконтний центр. Там відхрещуються, мовляв, ніколи конфіскатами не торгували. Чи не єдиний спосіб зараз придбати недорого конфіскований товар – знайти в інтернеті. Конфіскат! Турція, Китай, Україна! Оптовий інтернет-магазин! Дешевле нет! Та й там радше просто використовують бренд «Конфіскат», аби пошвидше збути товар. Підпільна торгівля процвітає досі, бо вигідна і продавцям, і покупцям. Все, що зв'язано з так званим «Конфіскатом», це завжди була якась корупційна составляюча. Виростила цю корупцію, кажуть експерти, сама ж держава. Коли платила за зберігання митного конфіскату на приватних складах тими ж товарами. Ми платимо владельцю цього складу по договору 10 гривень. Вот за все это мы платим 10 гривен в месяц. У таможни должны быть свои склады. То есть мы не должны арендовать склады у фирм, да, большинство из которых там есть какие-то вопросы. Аби розбити таку корупційну схему, на одеській митниці вирішили вибирати склади, з якими не працювали раніше, випадково, за допомогою лототрону. Керівництву Державної фіскальної служби ідея не сподобалася. Ми такого опору від системи зазнали через впровадження цього такого механізму випадкового вибору того складу, куди буде переміщатись товар, але зараз, в принципі, ця система буде впроваджуватись на національному рівні. А значить, незабаром з молотка підуть і тони товарів, які роками лежать на складах. За приклад, хочуть взяти вже впроваджену систему СИТАМ. Онлайн-аукціон, де можна на торгах купити арештоване майно. Якщо прибрати людський фактор, вважають митники, то зменшиться і корупційна складова. Поставити якусь електронну площадку, де буде все прозрачно, відкрито, де кожен бажаючий зможе зайти на ту площадку, зареєструватися і купити той же самий мотоблок по аукціонній якій-то ціні. А поки ж товари, які часто не доходять до аукціонів, не лише розкрадають, а й просто знищують. Все в тій же Одесі. Недавно хотіли пустити на брухт 11 тисяч конфіскованих новеньких велосипедів. Відповідне рішення виніс Приморський суд Одеси. 11 тисяч під бульдозер зараз пускати, це просто преступление. Більше всього я другого боюсь. Ми прекрасно знаємо, що могло пройти. Могло пройти, що ці велосипеди опять би попали на ринок. Під таким же названням. Що часто і відбувається. Створюється акт, що товар знищено, а насправді він розпродається. А прибутки кладуть у кишеню спритні чиновники і ділки. З велосипедами не вийшло. Їх очільник Одещини запропонував роздати дітям із малозабезпечених родин. Катерина Зінов'єва, «Факти тижня».